темною фарбами. Дворічний Даня – один з найменших гостей фестивалю батьківства «Світанок». Його мама Юлія розповідає, з хлопчиком багато займаються вдома. На свято, каже, прийшли знайти для сина друзів-однолітків, а для себе – корисні поради від психологів. Вирішили сюди прийти віддихнути з сім'єю, щоб дитинка наша поспілкувалася з дітками, подивилася на таких самих діток, розважилася, пофарбувала. Ось, самі поспілкуватися з психологами. Фестиваль батьківства «Світанок» у Хмельницькому відбувається вперше та присвячується річниці громадської організації з одноіменною назвою. Впродовж року активісти «Світанку» влаштовували акції з підтримки грудного вигодовування та брали участь у залученні благодійників до допомоги породіллям, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. Ми хочемо, щоб наші хмельничани зрозуміли, що інколи потрібно приділити увагу своїй сім'ї, родині, батьківству. На фестивалі нагородили учасниць конкурсу «Вагітна року» та «Краса в очікуванні». Їх обирали голосуванням за світлини в інтернеті та реалі. Валентина Марцонь – фотограф, яка працювала з вагітними. Каже, фотосесії супроводжувалися чаюванням, спілкуванням та боді-артом. Проходила фотосесія не одну-дві годинки, а 3-4. За цей час вони веселяться, сміються, обговорюють різноманітні питання. Це все класно. Свої нагороди на святі отримали і хмельницькі лікарі – гінекологи, педіатр, хірург, неонатолог та отоларинголог. Їх визначали впродовж року, враховуючи онлайн-відгуки місцевих батьків. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».